У нашій студії всі зійшлися на тому, що якогось дипломатичного хисту особливого президента Зеленського не бачать. І те, з чим їде він в цей нормандський формат, також не розуміють. Хоча його команда, зокрема Андрій Єрмак, помічник президента, заявив, що план в них є. І навіть є А і Б. Давайте подивимося його цитату. Про що каже цей пан? Україна зробить все, щоб добитися припинення війни і миру дипломатичним шляхом. Але ми, безумовно, маємо і план Б. Якщо ми не побачимо сьогодні готовності з боку Росії, будемо тоді не в фігуральному плані будувати стіну і жити далі. У нас є друзі, будемо залучати і брати їхній досвід. Я маю на увазі в першу чергу Ізраїль. Ось така навіть категорична заява будувати стіну на Донбасі. Один вже в нас будував політик Арсеній Яценюк. Починали ми процес побудови стіни. Напевно, що не про цю стіну йдеться. Пан Боротов, які ваші відчуття? Що це може означати? Чи настільки вистачить сили волі в команди Зеленського, якщо щось піде не так, от почати історію з стіною? Ну, насамперед, я хочу повернутися до того, що сьогодні 5 грудня. І крім того, що є 25 років підписання Будапештського меморандуму, сьогодні Міжнародний день волонтера. І я хочу привітати Марусю з Вірою. І всіх волонтерів, завдяки яким ми вистояли в 2014 році. Всім українцям щира подяка за ту допомогу, яку вони надали армії і добровольцям. А тепер так, буквально тезово. Повертаючись до спочатку виступу Зеленського, де він на початку сказав, що от самі перемовини, сам нормандський формат – це вже перемога, бо 3 роки було застою. Це неправда, це брехня. За ті 3 роки наше Міністерство закордонних справ, ми на міжнародній політиці дістали там певних таких висот, де Україна перестала бути об'єктом політики, а стала суб'єктом політики. Ми почали диктувати. І зараз оці виграші в судах – це наслідки отої роботи, яка була проведена. І попереду є ще суди, які чекають виграшу з боку України, якщо сучасна влада не злиє ті всі речі. А судячи з того, як ставляться до Олени Зеркаль чи там до Міністерства закордонних справ, їх просто відсторонили від будь-яких перемовин, поставили інших людей, які намагаються чинити зовнішню політику, це помилка, і вона має наслідки. І тут я хочу повернутися до слів Миколи Савєлєва, який сказав, що все одно розгрібати доведеться нам. Це правда. Але не тільки за те, що підпише в нормандському форматі президент України, але і за те, що вже наприйняли, напідписували, і зробили на зовнішній політиці, і в турборежимі ті закони не приймали. Тобто за все це доведеться нам розгрібати. Люди ще не зрозуміли, що сталося в країні. От з тим пакетом, повним пакетом, за ким зайшла влада Зеленського. То, що на сьогоднішній день ми маємо. І ще один моментик була фраза про те, що літак Ан-24, їх визнали як учасників бойових дій, нарешті там добилися, від батьківщини виступав. Насправді я хочу повернутися до військових моряків, які брали участь фактично в бойових діях в Керченській протоці. Вони не були учасниками бойових дій. Тобто по законодавству сучасному, яке в Україні існує, от вони не є учасниками бойових дій. І вони статус не отримали. По крайній мірі, на момент повернення з полону вони ще не мали того статусу. Хоча вони реальні учасники бойових дій. Їх обстрілювали, їх захопили в полон. Ворожа країна, країна-агресор, захопили разом з кораблями. І остання теза Ми про зведення стіни говорили, можливо, щось про зведення... за це. Так, дивіться, на сьогоднішній день Російська Федерація не зменшила кількість навчань, не зменшила кількість там підготовчих заходів, які мають характер агресивний, наступальний. І що би не сталося в країні, що би ми не прийняли, що б ми не підписали, чи ми там Майдан провели, чи ми там скинули цю владу, поставили іншу владу, абсолютно не має значення. Росія йде своїм шляхом, і її мета – знищення України. І якщо ми цього не зрозуміємо, от на цю хвилину, на цю секунду, що всі українці це не зрозуміють,
То ми в програшній ситуації. Ну і зрештою, Росія... Ви пам'ятати, що держава – це кров і залізо, як в пісні співається. Свобода – це вістря мечів. І останнє. Зараз в Париж поїхали представники, вимушені переселенці з Донбасу, зі Львова звідси, поїхали в Париж проводити там заходи з прапорами, з плакатами, підтримати і не допустити помилок, які будуть мати дуже важкі наслідки для України.